Це може бути як сюди прихід за цією послугою, так і наші дівчата, перукарі, будуть виїжджати на дом до людей, які не мобільні. Родини загиблих або родини зниклих безвісти, людина, яка має низький дохід або інвалідність, або людина, яка вимушена переселенець, багатодітна, вони отримують це безкоштовно. Ця послуга буде оцінюватися як соціальна, психологічна. Тобто людина не сама, людина відчуває при себе піклування. Консультування буде, як правильно здійснювати уход за волоссям, буде стрижки чоловічі, жіночі, і самі елементарні укладки, щоб наше населення могло, яке не може собі дозволити піти в дорогий салон і скористатися даними послугами, могла трішечки доброти цієї отримати у нас. Як враження, як вам зачіска нова? Дуже гарно. Будете надалі сюди ходити? Зрозуміло, що так.